Цими вихідними вперше у Дніпрі масово відзначатимуть Китайський Новий рік. Для святкування навіть перекриють на декілька днів одну з центральних вулиць міста та перетворять її на міні-версію кварталу Чайнатаун. Та що саме відбуватиметься, у студії новин відкритого розпитаємо в головної спеціалістки управління культури Дніпровської міськради, координаторки культурних програм Олени Волик. Вітаю вас, Олено. Доброго дня. Вже цими вихідними в Дніпрі перше масштабно відзначить Китайський Новий рік. Чому місто вирішило святкувати? Так, дійсно, вперше і в такому масштабі буде відзначено у місті Дніпрі Китайський Новий рік. І ми дуже натхнені і схвильовані насправді цією святою. Чому цим святом? Чому вирішили? Група небайдужих ініціаторів звернулася до міської ради з проханням їх підтримати у такій от ініціативі, а саме святкуванні масштабному, повноцінному, з аутентичного китайського Нового року. І, звісно, що була підтримана міською владою, так як вони представили свій проєкт і насправді зацікавили міську владу цим проєктом, він сподобався, викликав багато схвальних відгуків і, звісно, що ми підтримали. Розкажіть, де і що відбуватиметься? Головні події будуть відбуватися на вулиці Барикадній, а саме від проспекту Дмитра Яворницького до вулиці Шолом Алейхема, яка уже є перекритою, тому що там йдуть всі приготування до завтрашнього святкування. Цей відрізок вулиці перетвориться на справжній Чайнатаун. На цих локації розгорнуться наймасштабніші події. Це і святкові заходи, концертні, це і фудкорти, це і майстер-класи, це і такі автентичні і китайські традиції, як вигнання злого духа. Також будуть розгорнутися події святкування і в інших локаціях, і в інших куточках міста. Буде проходити майстер-класи і в історичному музеї, буде відбуватися захід і в місцевому планетарії для дітей, для дорослих, для зовсім різного віку, для зовсім різного покоління. Будь ласка, приєднуйтесь, приходьте, давайте святкувати разом, адже місто Дніпро є насправді багатонаціональним містом, і це факт, і тому такі от заходи, вони ще більше, з кожного року більше підтримуються. Чому обрали саме вулицю Барикадну? По-перше, на вулиці Барикадній, в її околицях, найбільше скупчення ресторанів саме азіатською кухнею. І друге, напевно, це та вулиця, яка знаходиться в центральній частині міста, тобто де відбувається найбільше скупчення людей, найбільше туристично привабливе місто для туристів також. І якщо його перекрити, то не викличе великого резонансу серед автолюбителів і власників автомобілів. Які родзинки та який незвичний досвід можна буде отримати на святі? Родзинки – це, як я вже говорила, аутентичні національні традиції святкування Китаю. Взагалі, китайці дуже відповідально відносяться до святкування і до зустрічі Нового року. Він у них триває аж 16 днів, і на канікули йдуть не тільки діти, а йдуть дорослі. Тобто всі вони відпочивають. І одним із національних таких традицій – це буде вигнання злого духа, няня. Що китайці роблять? Вони цю ніч, вони сплять, але вони вмикають ліхтарики. І, звісно, що будуть майстер-класи з бойових мистецтвами китайців, будуть батли, лапшинні батли так звані. Тобто це все дуже цікаво, це все для нас є незвичним насправді. І я думаю, що такі заходи треба відвідувати саме для того, щоб розширювати свій кругозір в першу чергу. Знову ж таки, так як ми місто багатонаціональне, щоб поєднувати культуру, поєднувати зв'язки між іншими країнами. І тим більше, що ми все-таки хочемо підтримувати і рухати статус Дніпра як культурної столиці. Чи стане святкування Китайського Нового року традиційним у Дніпрі і, можливо, на майбутнє планується відзначення ще якихось іноземних свят? Міська влада готова підтримати будь-яку ініціативу. Тут головне, щоб була група ініціаторів, яка створить той чи інший захід, той чи інший проєкт, прийде до міської влади і скаже, ось ми готові проводити Китайський Новий рік, будь-яке інше національне свято. Будь ласка, приходьте, ми завжди вас підтримуємо, подавайте свою ідею. І, можливо, навіть Китайський Новий рік стане дійсно традиційним у місті. Це подивимось. Тож, я щиро дякую вам за нашу розмову.
А я нагадую, що гостею прямого ефіру на відкритому сьогодні була головна спеціалістка управління культури Дніпровської міськради, координаторка культурних програм Олена Волик. Говорили про святкування китайського Нового року у Дніпрі.